Доброго дня. Які є попередні причини у цього вибуху у квартирі? Що могло статися? Після приїзду на місце та обстеження місця події було попередньо встановлено, що стався вибух побутового газу внаслідок проведення ремонтних робіт в квартирі на третьому поверсі за адресою Курнатовського, 26. Пане Дмитре, а ці ремонтні роботи, я так розумію, просто якось некоректно були проведені? Це встановить Національна поліція. На місці працює слідчо-оперативна група, всі комунальні служби, також на місці Київгаз знаходиться. Тому поліція разом з компетентними службами будуть встановлювати причини, чому так сталося. Ну, а можливо, спілкувалися із власниками квартири? Що вони могли сказати? З власниками нікого на місці, з власників ми не застали. Мабуть, вони вже з поліцією спілкувалися. Ми обстежили тільки квартиру на наявність пошкоджень. Сильно пошкоджена? Бо ми тільки фотографії бачили, поліція показувала. Пошкоджені, вибито, вилетіла віконна рама, а також міжкімнатні перегородки пошкоджені. Дякую вам дуже. Ми будемо відстежувати цю ситуацію. Дмитро Піхало, командир комунально-аварійно-рятувальної служби, Київська служба порятунку, був з нами на прямому зв'язку.